На меморіальному комплексі жертв Голодомору – школярі, волонтери, духовенство та чиновники. Харків'яни прийшли вшанувати пам'ять жертв геноциду українського народу 1932-33 років. Десятикласниця Сніжана принесла хліб та цукерки. Ми пам'ятаємо нашу історію, то, що люди, які пострадали, сім'ї, дуже багато українців із-за цього погибло. Поэтому мы пришли, как говорится, помянуть. Я пам'ятаю, що коли ще вчилися в школі, ми читали книжку про Голодомор, звичайно. Я тоді так і не змогла цю книжку дочитати, тому що це було дуже жахливо. Я коли читаю, я завжди собі це уявляю. І, звичайно ж, коли я це уявляю, мені стає не зовсім приємно, і я починаю плакати. На меморіальному комплексі відкрили музей пам'яті жертв Голодомору. Експозицію присвячено подіям трьох голодоморів – 1921-23, 32-33 та 46-47 років. Тут можна побачити щоденники мешканців регіону, які пережили трагічні події – посуд, рушники, одяг та предмети побуту. Область дуже серйозно готувалася до вшанування загиблих. За різними оцінками, близько 15 мільйонів українців унесло життя саме за три голодомори. Тому сьогодні ми відкриваємо музей пам'яті жертв Голодомору. До музею також передали національну книгу пам'яті жертв Голодомору 32-33 років в Україні, Харківська область. Це друге видання. Перше опублікували 10 років тому, розповідає віце-губернатор Михайло Черняк. Тут згадані прізвища, яких загинули людей, тут є документи. Тобто це цікаве дуже видання, воно об'ємне, воно історичне. І це задокументований факт найстрашнішого голодомору, який був на Харківщині. Книгу передадуть в навчальні заклади та бібліотеки області. Статистика щодо загиблих під час голодомору постійно оновлюється, наголошує віце-губернатор. За останню інформацію, в межах сучасної території Харківщини загинули понад 120 тисяч людей. Юлія Біділа та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».